Сьогодні відбулось пленарне засідання сесії міськради. Розпочалося воно з хвилини мовчання у пам'ять про нашого земляка, бійця 17-ї танкової бригади Романа Гаркуна, який загинув на сході країни. Міський голова вручив депутату міськради волонтеру Олегу Ляденку почесну відзнаку імені Олександра Радієвського. Грамотою виконкому міськради за громадянський вчинок був відзначений криворіжець Олександр Маркович. Багато оплесків дісталося нашій паралімпійці Наталії Мудрик. За активну життєву позицію їй було вручено відзнаку за заслуги перед містом 2-го ступеня. Спортсменка не тільки вправно стріляє зі спортивної рушниці, а й робить вироби з бісеру. Її національний гердан, який не має аналогів в Україні, зареєстрований у книзі рекордів України. Свій диплом вона подарувала місту. Сьогодні на сесії повідомили про припинення депутатських повноважень укропівцем Ігорем Штаньком. Його місце у сесійному залі зайняв Сергій Плахотний. На засіданні затвердили звіт про виконання міського бюджету за минулий рік. Обговорили програму залучення інвестицій та розвитку міжнародної співпраці. Як повідомив перший заступник міського голови, на фінішній прямій кілька важливих проєктів. Кривий Рог виходить на фінішну пряму по привлеченню внешньої допомоги для розвитку міста. В першу чергу, це дві великі програми при підтримці Європейського банку реконструкції та розвитку. Перше направлення – це приобретення нових тролейбусів в кількості 50 штук. І друге направлення – це ремонт і утеплення фасадів комунальних об'єктів, в першу чергу школи. Угоду про залучення допомоги буде підписана 15 березня. Тоді ж розпочнеться й реалізація проєктів. Серед актуальних для міста напрямків – будівництво та реконструкція амбулаторії. У цьому Кривий Ріг серед лідерів. Проте загалом галузь охорони здоров'я у непростій ситуації через недостатнє фінансування. Було написано листи і в обладміністрацію, і в обласну раду. І ми сьогодні розглядали з депутатами це питання. Зараз я ще один лист написав, бо ніякої допомоги, ніякого втручання з боку області немає. По бюджетному кодексу цього року жодної копійки на енергоносії не дали ні держава, ні область. Незважаючи на це, місто наполегливо працює над реалізацією програми розвитку Кривого Рогу. Вже у цьому році планується ввести в експлуатацію 15 амбулаторій. У наступному році довести їх кількість до 68. Стан доріг, підвищення енергоефективності житлових та муніципальних об'єктів, робота перевізників, якість питної води та екологічна ситуація. Цих актуальних тем торкнулися сьогодні. На наступне пленарне засідання буде винесене питання щодо перегляду рішення міськради про подовження терміну реконструкції промислових об'єктів підприємством «АрселорМітал Кривий Ріг». Около года назад була утверждена програма реконструкції ряда промышленных объектов «АрселорМітал» с целью уменьшения выбросов воздуха вредных веществ. «АрселорМітал» просил у города и у депутатов отсрочки на несколько лет, взамен пообещав социальное партнерство и сотрудничество. Город откликнулся на эту просьбу, перенесли это почти на 2020 год. Но, если все помнят, был период, когда «АрселорМітал» внезапно выбросил большое количество диоксида, загрязнил воздух и был оштрафован экологической инспекцией на 72 миллиона. З них 36 мільйонів пішло на рахунки міського управління охорони здоров'я. За ці кошти планувалося закупити препарати для онкохворих, а також провести реконструкцію дитсадків. Але підприємство подало касаційну скаргу і виграло справу. Тепер протягом 10 днів місто має повернути ці кошти металургійному підприємству. Депутати впевнені, мешканці міста не повинні бути заручниками цієї ситуації. І наполягатимуть на тому, аби підприємство розпочало реконструкцію своїх об'єктів не через 3 роки, а негайно. Ігор Кононенко, Олексій Правицький, Артемій Мельник, програма «Місто».